У нас радіатор пробитий. Що? Радіатор. Гривень має нахуй, бля. Тату з мамою машину купили, ну ми тут завести, бля. Або тікати цей машина, бо тут не. Бляха, клад, ну він тебе напусти, бля. І він не має тут ви пацани, бля. Що я, плаку, мать. І у вас сьогодні хлопи, бля, ті проза клеї, бля. Якої клеї, якої міхло клеї, ті ковіти, бля. Ніяка, бля, не тут не могла йми. Толя тут, бля, зараз. Фраєран, нахуй, я. Що ти що улыбаєш? Я це улыбаю. Як кольчики, таку от кесу ти ще завіз, да й будеш проститутка. Я? Ти. Що? Ну що ти, стоїть і улыбаєш. Я кажу, пристав собі, щоб мінте на фусті. І треба тікати. Не треба тікати. Стали мінте, поговорили, ти що? Ну ти що, ми що стали... Ні, а про що ти з мінтом можеш говорити? Це не що все, вуй. Про що ти з мінтом можеш говорити? Що ти є, розумний пацан? А він що буде до мене говорити, то він буде йому відповідати. Де ти так, твій за те? Попустив ти мої руки. Кольчики є, кольчики є, підараси, да. Але ми підараси. Да. Ми маємо. Ну, гоноре перед мене. Я простий фен, бля. Гоноре приносити ти підарас. Узгриш ти підарас. Ні. А я того приб'ю нахуй, сука, бля. Він мені мало буде тут. Ви що, їбанулися вушами, мозгами, бля? Пацане, бля. Де ви є горіші, де ви є бандюги, бля? Де з вами тут все? Га? За великою завели нахуй їбані, все загнали, бля. Все вдали ще пити, бля, рано цю машину зробили, рано. А п'яті ще пити, що друзі, колеги,